Статистика пожеж в Одеській області яскраво демонструє те, що найчастіше загоряння стається через людський фактор. Аби спробувати мінімізувати їх та завдяки цьому вберегти здоров'я та життя людей, інспектори обласної служби порятунку провели профілактичні заходи з працівниками торгівельного центру. Адже у разі надзвичайної ситуації саме вони нестимуть відповідальність за життя відвідувачів. Які будуть ваші дії, коли звучить сигнал тривоги, чи працює кінотеатр, чи не працює, як, куди проводиться евакуація людей? В момент, якщо звучить сирена воздушної тривоги, санса зупиняються, весь персонал розходиться по залам, гостей виводять в ТРЦ, показують у найближче місце евакуації. Нами це у нас чудовий город, подземний паркінг є. От, повністю проводить, кінотеатр закриває всю верлет, і персонал теж виходить в місце окупації. Я зрозумів. Тобто кінотеатр не працює. Варто зазначити, що такі профілактичні бесіди підкріплюються практичним відпрацюванням. У даному випадку співробітникам торгівельного центру показали, як використовувати порошковий вогнегасник. Чимала кількість людей теоретично розуміє, як він працює, однак ніколи ним не користувалися навіть з навчальною метою. Вириваєте лице сильніше. Ще трошки. Направляєте чітко, тримаєте, направляєте на осередок пожежі. Зараз, коли воєнний стан, можливо, трошки люди думають дещо про інше і менше дотримуються правил пожежної безпеки. Тому саме така ціль є в інспекторів наших головного управління не лише міста Одеси, але й Одеської області, проводити такі профілактичні заходи, спілкуватися з людьми і нагадувати їм елементарні правила пожежної безпеки, нагадувати, як себе поводити, якщо сталася пожежа, як користуватися тими самими первинними засобами пожежогасіння, тому що дуже часто пожежі саме з маленьких переростають в масштабні. Зазначу, що інспектори служби з надзвичайних ситуацій надалі проводитимуть подібні тренінги. Адже в умовах війни такі знання стають життєво необхідними. Ігор Ісаєнко, Володимир Івжич, телеканал «Репортер».